Ключову роль в цій техніці відіграє фізичний стан вашої спини. І необхідно правильно закачувати і розтягувати її. The key role in this technique goes to the physical condition of your back. It must be properly pumped and stretched. Існує безліч вправ на цю тему. Зараз на екрані ви побачите деякі з таких вправ, які використовують наші артисти. And there are many exercises for this technique. And now on the screen you are seeing some of the exercises that are used by our dancers. Закачуючи косі м'язи пресу та спини можна на підлозі, але для більшого ефекту краще у підвішеному положенні. Працювати можна і в парі, щоб товариш міг тримати ваші ноги. And you can pump up the oblique muscles of the abs and the back on the floor, but it is better to do it in the air, for example on the sofa, as you have just seen. And it is preferable if you work with a friend who can actually hold your legs, for example, yes, while you're doing it. Ну, а зараз ми будемо вказувати вам основні принципи виконання бідуїнського. Покажуть Олексій Дзвоник, Константин Фролов, Олександр Соловей та Дмитро Бодян. And now we will be demonstrating the main principles for Bedouin trick. And Oleksiy Dvonik, Konstantin Frolov and Dmitro Bodyan will be demonstrating them to us. Стаємо в широку другу позицію та відпрацьовуємо основну вправу для виконання бідуїнського. Зверніть увагу на амплітуду корпусу, а також перехід з однієї ноги на другу через демі-пліє. We take a broad second position and practice the main exercise to perform Bedouin. Please pay attention to the amplitude of the body, as well as the transition from one leg to the other through demi-plie. Відпрацьовуючи цей рух, ви відчуєте правильний форс для виконання бідуїнського. Тепер спробуємо зробити це під музику. Обов'язково фіксуйте корпус в кінцевій точці. As you practice this move, you will feel the right force to perform Bedouin trick. And now we will try to do it with music. Be sure to fix the body at the final point. Перейдемо до вправ біля станка. Я перепрошую, зараз ми під музику ще вкажемо, як ми робимо акцентовано. Достатньо, дякую, хлопці. А зараз ми тепер уже перейдемо до станка. And now we are going to Alexander near the bar. Стаємо спиною до станка, за основу беремо попередній рух і виконуємо мах ногою так, щоб в кінцевій точці ми взялися за станок. Водночас відштовхуємось стрибковою ногою, а іншу закидуємо в повітря стрімко вверх. Друга нога йде за інерцією, повторюючи амплітуду попередньої. Голову тримаємо прямо, а погляд спрямований трішки вище лінії горизонту. And we turn our backs to the bar and take the previous move as a basis. Then we perform a leg swing so that at the final point we take the bar again. At the same time, we push off with a jumping leg and throw the other into the air, rapidly upwards. The second leg follows by inertia, repeating the amplitude of the previous one. Keep your head straight and your eyes slightly above the horizon. При виконанні цього руху підряд корпус за інерцією рухається паралельно підлозі. Це важлива складова цієї техніки. And when performing this move in a row, the body by inertia moves parallel to the floor. І найбільш поширеною помилкою є додаткове переступання при переході на наступний стрибок. And the most common mistake while doing this exercise or this technique is actually making an additional step. Тобто Сашко зараз вказав, як робити не потрібно. So you have just seen how it shouldn't be done. Так, перейшовши на середину, бідуїнське бажано робити на дзеркало. Так ви зможете побачити себе і виправити певні помилки. So when you leave the bar and move to the center to do Bedouin, it's better to do it facing the mirror. That way you will be able to see yourself and correct your mistakes. Так, дякуємо. І тепер переходимо далі. Тепер зробимо перехід з бочонка на бідуїнське. And now we will try to do the transit from Бочонок to Bedouin.
Щоб зробити перехід з бочонка, важливо вийти з гранд-пліє у демі-пліє і, не втрачаючи інерції та зберігаючи корпус паралельно підлозі, відштовхнутися на бідуїнське. To do the transit, you should go up from grand plié to demi-plié without losing the inertia and keeping the body parallel to the floor. Push to do Bedouin jump. Цей перехід фактично окремий проміжний рух, який повинен зберегти інерцію оберту та допомогти відштовхнутися на бідуїнське зі зручного положення. This transit, in fact, is a separate intermediate move, which should keep the inertia of the turn and help you push to do Bedouin from a more comfortable position. Дякуємо, Константин. Тепер розповімо вам детально про арабське. And now we will tell you in more detail about the Arabian trick. Перший підготовчий рух – звичайне колесо. And the first preparatory move and exercise is a regular koleso or wheel. Друге – колесо на одну руку. And the second one is koleso on one hand or wheel, which is done on one hand. Спочатку робимо повільно, а згодом тренуємось якнайшвидше перекинути ноги, щоб з'явився форс для арабського. First we do it slowly and then we try to do it as fast as possible to throw your legs to gain force to do the Arabian trick. А арабське починаємо з другої вільної позиції ніг. Далі для подачі максимальної сили поштовху робимо невеликий, але потужний розбіг. Набираємо форс і в демі-пліє переходимо з однієї ноги на другу. Arabian trick we usually start with the 3-second position. Then, to give maximum force to the push, we do a short but very powerful run. Знаходячись вже на стрибковій нозі, робимо потужний форс руками, водночас закидаючи ногу. Різкий форс дасть можливість зависнути в повітрі, встигаючи перекинути обидві ноги у вихідне положення. Так, як і в бідуїнському, уникайте додаткового переступання. So we are gaining force, and in demi-plié we step from one foot to another. And when we're already on the jumping leg, we do a powerful swing with our arms, throwing the leg at the same time. The sharp force will give the opportunity to kind of hang in the air, which will let you throw your legs into the starting position. And as with doing Bedouin, you should avoid any additional steps. Ну, здається, вже все пояснили, всі розігрілися, і тепер хлопці нам продемонструють всю техніку, до якої ми готувалися в нашій другій частині. And it looks as we are already warmed up, and the boys will demonstrate us the tricks themselves. Yes, all the tricks that we have just talked in our second small part. Одну секундочку, буквально, наші хлопці перепочинуть. Just a second, because our boys need to catch their breath. Побережемо їх трохи, і в нас не так їх сьогодні багато. Yeah, we should save them because we don't really have many of them today with us. Коли будете готові, хлопці? So whenever Так. you're ready, and Так, they're showing хлопці they're готові, ready. будь ласка, перемикаємо камеру і дивимося за хлопцями. So, the other camera, and we're looking. Зараз ви бачите Бочонок-Бідуінське в виконанні Кості Фролова. And here we have Бочонок-Бідуінське in the performance of Костянтин Фролов. Тепер пішло арабське виконанні Ореста. And now Orest Laluk does the Arabian trick. А тепер два бідуїнських. And two Bedouin, Олекса і Дмитро. Олексій та Дмитро. Дякуємо, хлопці, дякуємо. Це було надзвичайно Wow, славно. wow.